Вибори голови Хмельницької обласної ради 7 грудня визначив 33-й бюлетень. Згідно з регламентом, рішення цієї сесії повноважне, коли за нього проголосує не менше 33 депутатів із 64. Саме 33 голоси віддали депутати за Віолету Лабазюк. І саме 33-й бюлетень, каже друга кандидатка на посаду голови обласної ради Оксана Бочкарьова, був зіпсований. Тому вона подала позов до суду з вимогою визнати недійсним рішення лічильної комісії і самі вибори голови. Містить позначку, яка проставлена не у квадраті напроти прізвища, тобто відповідно до регламенту це мало би бути. Член лічильної комісії Юрій Смаль говорить, якщо бюлетень викликає сумніви, його має розглянути лічильна комісія, що й було зроблено. 5 проти 4 чітко було видно, що виявлення було чітко сформовано. Може, із-за малого досвіду, можливо, від хвилювання. Ми діяли чисто по закону. Депутатка обласної ради, адвокатка Оксана Каденко вважає, бюлетень був зіпсований. Бюлетень є недійсним, якщо позначка, відмітка, голос, волевиявлення відображені не у квадраті напроти прізвища особи. Саме це і мало місце у проблемному бюлетені. Голова обласної ради Віолета Лабазюк на прес-конференції розповіла. Я рахую цим позовом безпідставним, тому що 33-й бюлетень, склад комісії, представників різних політичних партій визнали дійсним. А протокол був підписаний о 2-й годині, і лише о 6-й годині частина, наголошую, депутатів написали звернення. Та додає, опонентку не переслідуватиме. Ми тут не збираємося ніяких здійснювати політичних переслідувань і репресій. Оксана Бочкарьова каже, не боїться помсти з боку своєї конкурентки і готова працювати в обласній раді однією командою. Я не боюсь цього і сподіваюся, що розум якось переважить. Працювати треба активно, плідно, разом, і це не завадить. Та додає, якщо окружний адміністративний суд не винесе рішення на її користь, позиватиметься до вищих судів. Ми будемо намагатись відстоювати і вимагати справедливого рішення. Оксана Каденко каже, суд розглядатиме справу не менше 2 місяців. Якщо суд застосує процедуру, по якій сторони повернуться, учасники цього конфлікту повернуться у становище, яке існувало до виборів і до голосування, то будь-які кандидатури, процедура просто заново, це навіть не повторне голосування. І каже, можна було б провести повторне голосування з застосуванням інших внутрішніх процедур і без ескалації політичного конфлікту. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.